Іноді не варто витрачатись, щоб купити нові речі. Це не лише економно, а ще й екологічно. Тож не поспішайте викидати джинси, які вийшли з моди або мають деякі дефекти, адже з них можна пошити сумку. Вирізаємо два прямокутники та зшиваємо їх разом. Аксесуар вийде стильним, містким і дуже оригінальним. З таким можна вийти і на прогулянку в місто, і рушити на закупи. Настінний органайзер для дрібниць. Ще одна практична і досить проста ідея. Зручний настінний органайзер з міцної джинсової тканини допоможе навести лад та тримати необхідні речі під рукою. Пофантазуйте над формою та розташуванням кишеньок, використовуючи різні декоративні елементи. Квіти у філіжанці. Якщо маєте старі чашки або інший непотрібний посуд, то саме час озеленити підвіконня. З посуду можна зробити оригінальні вазочки. Головне фантазія та бажання. Клаптик до клаптика набагато цікавіше зробити дизайнерський килимок власноруч. Для виготовлення килимка підійдуть різні шматки тканин, наприклад, зі старої футболки. Нарізаємо стрічки, робимо невеликі отвори, протягуємо стрічки крізь отвори та затягуємо, в'яжемо у косички, змотуємо їх по колу, зафіксувавши ниткою. І наш килимок готовий. Він стане яскравою оздобою інтер'єру. Хусточка для стільця. Старий стілець може почати друге життя. Покладіть поверх стільця м'які подушки та пов'яжіть поверх кольорову хусточку, закріпіть її і насолоджуйтеся стильною фішкою інтер'єра. Яскраві та веселі подушки. В'язані текстури в інтер'єрі зараз особливо модні. Подушки під светр не лише мають неймовірний вигляд, а й позбавлять свого власника проблеми. Що робити зі старим светром, який і викидати шкода, і вже не одягнеш. На зворотній стороні светра окреслюємо розміри виробу, зшиваємо, відрізаємо залишки, знизу пришиваємо засібку, блискавку. Такий аксесуар точно не буде зайвим у вашій квартирі. Старовинна валіза. Цікавий варіант журнального столика можна зробити з ретро валізи. Надихаємось від вінтажного дизайну. Пофарбуємо валізу в білий колір. Ніжки для неї візьмемо від старого стільця. Потім пофарбуємо їх у такий же колір, як і валізу. Далі закріплюємо валізу на стільці. Вийшло дуже стильно та оригінально.